Вітаю вас у прямому ефірі каналу ТВ4. Програма «Знати більше». Завтра останній день весни. В українських школярів закінчилося навчання. На когось чекають випускні та вступні іспити, але більшість дітей вже готові відпочивати. Куди подіти дитину влітку? Як правильно організувати літній відпочинок школярів? Скільки коштує оздоровити дитину цього року? Хто повинен подбати про дітей влітку? І безпека, ціна та якість дитячого літнього відпочинку. Шукати відповіді на ці запитання нам допоможуть люди, які переймаються саме цими проблемами. І давайте знайомитися із гостями студії. Перший гість – пані Наталя Найчук, начальник управління у справах сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації. Добрий вечір, пані Доброго Наталя. Вечір. І ще один гість – Любомир Шимків, голова Тернопільського пласту. Добрий вечір, пане. Вечір. Любомире, і вам дякую за те, що погодилися прийти у нашу студію, спілкуватися зі мною і з нашими глядачами. Шановні телеглядачі, приєднуйтесь, будь ласка, до нашої розмови. Якщо вас цікавить її тема, телефон студії прямого ефіру 43 39 20. Гості обіцяли давати відповідь на усі ваші запитання. Ми починаємо роботу. Одразу дозволю собі сказати свою думку. Особисто моє дитинство – це піонерські табори. І враження про перебування у цих таборах я зберігаю все своє життя. Можливо, мені пощастило, але це найкращі, одні з найкращих моментів мого життя. Там цікаво, там корисно, весело, активно і, головне, безпечно. Скажіть, будь ласка, я не знаю, не цікавилась наперед, якщо у вас є ваші діти, чи знають ваші діти, що таке літні дитячі табори? І як ви плануєте організувати цього року літній відпочинок своїх дітей? Пані Наталі. Ну, я хочу сказати, що в силу певних обставин одні діти у нас вже років 5 не перебувають в дитячих оздоровчих таборах, а інші ще не доросли, менші діти, мої особисто. Але досвід відпочинку саме у дитячих оздоровчих закладах у моєї дочки є. Ми починали з простішого дитячого оздоровчого закладу, місцевого, потім брали трошки далі Чорноморське узбережжя, ну а далі вже брали всеукраїнські здравниці. І я також хочу сказати, що це враження, які залишилися у неї особисто на все життя. Мої особисто враження колишнього піонерського табору, ну, були дещо зіпсуті персоналом, спілкуванням з дітьми, можливо, умовами, і не такі приємні, які вже вам згадує моя донечка. Як мені. Так, я хочу сказати, що мені не так пощастило, як мені. Як вам? Пане Любомир, ваші спогади і сьогодення чи майбутнє? Мій перший досвід таборовий – це був в Скоморохах, у нас в Тернопільській області. Це мені було 12 років, мене відправили батьки, то я відбув половину табору. Вам не сподобалось? Мені не сподобалось. Я дзвонив до мами, плакав, казав, що мені не цікаво, але найбільше, що я запам'ятав, це коли я здав весь свій одяг в пральню, то мені лишилось тільки одні шкарпетки. І до кінця табору, там ще тих 3 дні, то я ходив там в одній футболці, яка в мене лишилась. От, тобто, такий перший досвід був якби не дуже позитивний. От, потім я просто пішов в пласт. Не дивлячись на цей досвід, в силу своєї роботи, своєї професії, обов'язків, ви обоє пов'язані із дитячими оздоровчими таборами, з літнім відпочинковими. Ви захотіли самі щось змінити? Чи чому так? Чи так вийшло просто? Ні, насправді, по-перше, табори бувають різні. Так? Я мав можливість бути в артеці, я займався танцями, ми їздили, і мені дуже в артеці сподобалося. От, тобто тут не можна казати, що там піонерські табори колишні, вони погані, а скаутські, пластові, вони хороші. Все залежить суто від людей, від наскільки вони віддаються і від організації. Так, від тих, хто організовує, від тих, хто туди приїжджає. Так, безперечно. Тому якби от ці фактори, вони основні. Добре, якщо давайте спробуємо на початку програми такі загальні речі щодо дитячого літнього відпочинку цього року. Можливо, є якісь певні особливості. Що пропонуєте ви, ті організації, ті установи, які ви сьогодні представляєте, що цього літа дітям Тернопільщини ви пропонуєте, можете запропонувати? Пані Наталя. Ну, я хочу сказати, що в будь-якому випадку перебування дітей під наглядом, чи це у стаціонарному дитячому оздоровчому закладу традиційного напрямку, чи це дитячий пластовий вишкільний табір в лісі, і це більше такі спартанські умови, цікавіші, можливо, для деякої категорії дітей, але в будь-якому випадку це краще, чим дитина буде вдома без нагляду, або одна у квартирі, або одна на вулиці, все-таки це є ризик, все-таки це є певна відповідальність батьків, без відповідальності рахує за життя і здоров'я дітей. Дуже добре, коли батько з мамою мають можливість відправити дитину до дідуся і бабусі у село,
де, звичайно, свіже повітря, чисте молоко і спілкування з друзями або книжка нікому не зашкодить такий відпочинок. Але краще, якщо відпочинок є організованим, тобто міських дітей, так званих дітей, які виросли на асфальті, краще в літній період все-таки направляти в дитячий оздоровчий заклад. Чи мають мешканці Тернопільщини в цьому році таку можливість? Я хочу якщо сказати, порахувати, що вона... стільки дітей, стільки таборів, стільки змін. Ну, якщо порахувати кількість дитячих оздоровчих закладів, нас на сьогоднішній день є їх дуже мало, я вважаю, їх є всього-навсього 12, але враховуючи, що вони не заповнені і 4 зміни вони не працюють так, як працювали колись, так звані радянські часи, ми часом працюємо в 4 зміни, але це не при повній наповнюваності таборів. Тобто питання про те, як колись було, щоб мамі тяжко дістати путівку, відповідно табір працював понад потужність, такого зараз немає. Все-таки батьки чомусь шукають можливість своєї дитини відправити за межі області, якщо вони платять за путівку. Якщо вони путівку беруть на безкоштовній основі, про що я поясню пізніше, вони вже, звичайно, вибирають, але вибирають табори на території нашої області. Спробуємо сьогодні переконати, що не завжди вони праві. Ну, так як і в кожному туристичному агентстві вам запропонують путівку так званих 3, 4 і 5 зірок. Є такі традиції. Ну, тут не зірковість показує якість дитячого оздоровчого закладу, а так звана категорія. Є 3 категорії дитячих оздоровчих закладів. Першої, другої і третьої. Першої категорії – це табори, які мають стаціонарні корпуси, мають санвузли і душові кімнати в приміщенні, подекуди безпосередньо в кімнатах або в так званій блочній системі. Є табори так званого напів барачного типу, тобто частково дерев'яні і частково муровані. І, звичайно, декілька оздоровчих таборів, які мають ще старенькі дерев'яні будиночки. Єдине, що... Все залежить від умов так. І від зручності. Ну, і відповідно від цього залежить ціна. Пане Любомире, що Пласт пропонує? Що Пласт пропонує? Як казала вже пані Наталя, спартанські умови. Насправді, це не спартанські умови, це просто життя в наметових таборах. От і в тому є своя унікальність, так, але від того, що діти живуть в наметах, то програма вона не стає гіршою, а навпаки, навіть в деяких моментах стає кращою. Тому що і можемо собі ще дозволити там залучити якихось різних занять в лісі, і дітям подобається розпалювати вогонь, і різні туристичні переправи. Це, що їм не дозволяють стаціонарному оздоровчому смуги перешкод, там люблять побавитися в болоті і так далі. Ви просто дозволяєте, ви їх навчаєте. Так, правильно. Так. Тобто, що Пласт пропонує? Ну, Пласт, якби, в першу чергу проводить табори для свого членства, так, тобто ми в першу чергу зацікавлені оздоровити тих дітей, які повністю цілий рік вишколювалися в організації. От, але цього року ми ще спільно з мистецьким об'єднанням «Коза» і спільно з обласною адміністрацією взяли, якби мовити, під ребрендінг табір «Зорепад». Тобто був табір «Зорепад», точніше є він, в Струсові, і за нього пластуни взялися робити там програму. Відповідно, він вже тепер став не «Зорепад», а «Зореструс». Поміняли назву трохи і... Тобто їдуть в стаціонарний табір, але так, отримують але... вишкіл від пласту. Ну, не то, що вишкіл, програму від пласту. Uh-huh. Тобто Пласт дає інструкторів, Пласт дає якісну програму і Пласт дає ті традиції, цінності, які десь трохи були занедбані в останні роки. Тому що, знаючи свого досвіду, коли ти є комендант табору, то в тебе на голові, в першу чергу, це господарська частина, санепідемстанція, лісники, дозволи і так далі, що коли ми проводимо. Тут так? Ви розділили функції. Так, а тут ми суто беремося за програму і можемо якісно це зробити. І це то, що постійно занедбували зараз, як на мою думку, в таборах такого стаціонарного типу. Тому що можливо, директору тепер було... візьмуть за приклад і буде ще так. Дякую вам. Так. Будь ласка, приєднуйтеся. Телефон в студії прямого ефіру 43-39-00. Ми говоримо про можливий літній відпочинок ваших дітей на Тернопільщині. Якщо порівняти, проаналізувати, пані Наталя, ви почали вже говорити про те, що не заповнені зміни. В таборах цього року, останні роки, батьки тернопільські, батьки Тернопільщини, вони більше віддають своїх дітей у різні табори? До вас також запитання. Чи навпаки менше? Ну, я хочу сказати, що динаміка, звичайно, в цьому є. Оскільки, згадуючи досвід управлінської роботи ще років 8-10 тому назад, то це були взагалі 10-денні таборові зміни. Зараз, звичайно, є 21 день, є 14 днів. Діти не хотіли днів. Їхати, батьки боялися відпускати. Боялися відпускати. Ну, якийсь такий період був ще нестабільності у державі, і, відповідно, не була добре харчування, скажімо так, було трошки... Проблеми були з багато ще. На сьогоднішній день вже в
врегульовано трошки на законодавчій базі, це врегульовано вже в всіх вимогах санітарно-гігієнічних, харчуванні, вимогах до працівників. І, відповідно, батьки вже намагають, вже більше довіри отримали для того, щоб свою дитину відпустити в дитячий оздоровчий заклад. Тому динаміка збільшуваності є. Є, звичайно, оздоровчі табори, які користуються великою популярністю. Той самий Зорепад, який працював ще багато-багато років працює, відповідно, він виграє на середовищі, виграє на стаціонарних будинках, виграє на місці розміщення. Тобто розташування недалеко від міста Тернополя сприяє, щоб саме батьки міських дітей направляли туди своїх дітей. Але я хочу сказати, що враховуючи, що область наша більш розрахована на сільське населення, яке має все-таки бабусю, дідуся в селі, тому батьки в більшій мірі направляють дітей на оздоровлення туди. З досвіду спілкування з колегами з східних областей, там надпопит путівок, тобто великий попит путівок для оздоровлення дітей саме в оздоровчих закладах, де є великі міста, Запоріжжя, Донецьк, Дніпропетровськ, там путівки дістати важко, вони відповідно більше вартісні і відповідно більше заповнювані. Чи вистачає охочих для пластунів, аби їх організовувати і перейматися дітьми влітку? У нас найбільша проблема – це те, що багато батьків просто перед таборами дзвонять, а візьміть мою дитину в пласт, бо хочуть просто спихнути на табір. Uh-huh. Тобто ми від такої практики вже відмовилися, ми не беремо зараз. Тому що це дуже гіркий досвід перший для тої юначки чи юнака, яка їде. Тому що вона не готова повністю, і одиниці просто виживають і далі йдуть в організацію. А переважна більшість просто мають дуже негативне враження, вони не готові до тих умов. Для них там навіть елементарно, коли в них намокли ноги і нема сухих шкарпет, то все, для них там шок, і вони дзвонять до мами, мама мене забирає. Я хочу сказати ще друге, що я знаю багатьох дітей, які відпочивали у пластунських таборах і потім в силу обставин їздили навіть до міжнародних центрів Артек і Молода гвардії. І більше вони не хочуть ні в Артек, ні в Молоду гвардії. Я не рекламую пластові табори, але вони хочуть повернутися назад до пластових таборів. З досвіду знайомих, батьків, дітей є такі. Ще одне таке запитання, знову ж таки, з досвіду вашої роботи. Коли обирають відпочинок, батьки обирають для дітей відпочинок, чому вони надають більшу перевагу, як ви думаєте, ціні путівки, умов вам перебування, місцю розташування табору? Ну, я скажу так, що то, що пані Наталя казала, що на сході є більший попит, я не знаю, чим він зумовлений, але я скажу так, що мені здається, що просто в Тернопільській області, можливо, там і Франківській, батьки до кінця не розуміють і не знають про можливість оздоровлення, і вони нема у нас культури дитячого оздоровлення. Тобто у нас була культура відправити до бабці в село, от, і все. І тим більше навіть от зараз, я думаю, що більшість батьків не знає, що якщо вони працюють офіційно на роботі, то їм страшно вертає 500 гривень. Так, тобто вони реально можуть відправити свою дитину за 1000 гривень. Якщо путівка коштує 1500, то їм ще 500 гривень вертає соцстрах. Переважна більшість цього не знає. І тому а чим батьки керуються? Ну, залежно, які батьки. Дехто хоче, щоб були нагодовані, щоб довго спали, і щоб їх там ніхто не чіпав, щоб були в безпеці. А дехто навпаки любить, щоб їх там трошки тримали дисципліну, там часом дали якихось прикур. Щоб дитина чомусь навчила, щоб дитина приїхала така загорена, струнка, трохи підкачена, там, загоріла, засмала і загорена взагалі заняттями і таким ідеям. Тому залежно від батьків. Але ключове це, я думаю, якби я відправляв свою дитину в табір, то я би хотів, щоб вона була в безпеці, було добре, де поспати і щоб добре годувала. Це і базові це, речі. Це звичайне таке батьківське бажання. Пані Наталя, ви спілкуєтеся з батьками, які хочуть? Ну, я хочу чому сказати, що в першу перевагу? Чергу, звичайно, безпека. В першу чергу. Адже кожного року, на превеликий жаль, по всій Україні прикрі випадки і травматизму, і кишкових отруєнь, і небезпечного поводження на воді. Тому в першу чергу ми повинні дбати про безпеку. В першу чергу батьки запитують, чи охороняється табір, чи водойма має відповідного інструктора, який займається з дітьми плаванням. Чи перекриття, я вже не кажу про харчування, як, скільки, хто харчує, це в першу чергу, що цікавить батьків. Ну, а вже далі питається ціна, і, звичайно, виховна програма. Чомусь, дійсно, традиційно батьки менше цікавляться наповнюваності виховної програми, а більше їх цікавить харчування, так. І друга вже ціна, це правда. І це велика проблема, тому що якби цікавилися більше виховною, то тоді, може би, і краще вибирали табір і стимулювали той саме керівництво табору трохи звертати увагу більше на виховну.
Погодьтеся, що краще один раз побачити, так, ніж тут слухати нас, правда? Готуючись до цієї програми, моя колега, журналіст Ольга Савуляк, побувала у двох таборах з тих 12, що ви називали, які чекають своїх вихованців, стаціонарні табори на Тернопільщині, і підготувала для нас матеріал. Ми можемо подивитися її враження, і тоді будемо мати можливість поговорити про те, що ми побачимо. Ми готові. Мене звати Вова, просував. Я з Тернополя. Вова та його друзі уже відчули смак канікул. Закінчився останній дзвоник, ми всі були раді і нам розказали, що ми їдемо на екскурсію. А вони того й чекали. Школярів, які вирвались з міста на свіжому повітрі, важко позбирати докупи. Бігають, граються і під наглядом дорослих хлюпочуться у воді. Одним словом, літні канікули – час відпочинку та оздоровлення. Ці школярі до оздоровчого комплексу приїхали ненадовго. У них тур вихідного дня. Такі у таборі лісовий практикують у міжсезоння. Аби вижити, пояснює директор, бо для того, щоб доглядати понад 8 гектарів території, житлові корпуси та майданчики 40-річного табору, грошей треба чимало. Я вже з 2002 року директором, але такого року не було, щоб ми десь порядку більше 100 тисяч накладали в ремонт, організацію, укультурення, маю на увазі укультурення номерів, укультурення території. Літній відпочинок у таборах Тернопільщини цьогоріч трохи подорожчав і обійдеться батькам школярів у 90-110 гривень за кожен день. Третина суми йде на їжу для дітей, кажуть у таборі. Різноманітне меню, тому що хоч і овочі, хоч і фрукти, хоч і молочні продукти. Ну, згідно дитячих норм, то має рахуватися не харчування, а має рахуватися сировий набір. То сировий набір, має на увазі, в Україні десь прийнято 37 гривень, ну, а в нас на цей рік 40, 42, 43 гривні заплановано сировий набір. На обід перше давали суп, на друге бараболю з котлетою, а на третє сік. Смачно? Смачно. Так, як вдома? Так. Добре годують. Чим? Бараболію. З супом. А м'ясо де? А м'ясо вже з'їли. Поїли можна і поспати. На території комплексу кілька корпусів, у кожному 2 та 4 місні номери. На кожен блок – один санвузол. Щороку керівництво лісового намагається ремонтувати та оновлювати приміщення та меблі. Усе для комфортного відпочинку дітей роблять і у дитячому таборі «Лісовий дзвіночок». Цей оздоровчий заклад розміщений за кілька кілометрів у тих же Скоморохах Бучацького району. Директор показує, куди заселять відпочивальників. На території є стаціонарний корпус. Крім нього, в розпорядженні дівчат та хлопців 6 літніх спальних будиночків. Щоправда, ділять їх на хлопчачі і дівчачі. І заселяти намагаються, зважаючи на вік. В цих домиках віддихають діти від 12 по, до 18 років. Це має до 11 класу, до 17, по-моєму, це. О. В кожному домику від 16 до 18 дітей. Ну, і 2 вихователі зразу тут в цьому. 2 ліжка стоїть, і ці 2 вихователі з дітьми цілу зміну. Значить, вони ночують з ними, цілий час вони займаються дітьми. Будинки не нові, але справні, дах не тече. От тільки те, що в них директора не зовсім тішить. Каже, намагається щороку щось оновлювати. Цьогоріч замінили частину матраців, тумбочок. Купили півсотні комплектів постільної білизни. Та найбільша проблема – ліжка. Вони й досі на пружинах. Нові не дешеві, коштують більше 1000 гривень. А скільки їх накупляєш, коли вся підготовка табору обходиться 1015. Проте самим школярам влітку не до арифметики. Їх основне життя у таборі кипить за межами будинків. На території обох таборів спортивні майданчики, площадки для дискотек, а у лісовому ще й озеро з рибою та катамаранами. А ще пішохідні екскурсії у ліс, на водоспади. Усе це школярі переживатимуть незабаром. Перший заїзд запланований на 8 червня. До приїзду перших школярів працівники лісового дзвіночка рахують дні. Замітаємо, наводимо лінію. Багато ще роботи? Дуже не дуже. До приїзду дітей встигнете? Встигнемо. Оздоровчі заклади «Лісовий» та «Лісовий дзвіночок» – не єдині, де з радістю чекають на школярів. Загалом цьогоріч в області таких працюватиме 12. Пані Наталя, аби відправити дитину у табір, що батькам треба знати і зробити? От саме головне.
Ну, для того, щоб відправити мамі з татом, потрібно знати, що вони можуть частково, як вже сказав Любомир, частково компенсувати вартість путівки. Ну, починається з чого? Куди відправляти дитину? Визначитися. Ну, визначилися, куди відправляють дитину. Де взяти інформацію, як довідатися про ці табори? Я хочу сказати, що брак інформації зараз немає. Практично у всіх соціальних мережах, практично на всіх сайтах міста Тернополя, Тернопільської області розміщена інформація про дитячі оздоровчі заклади. Звичайно, вона не є такою повномасштабною, є декілька фотографій і коротка інформація, що діє, які умови, скільки харчування і приблизна вартість путівки. Тому, якщо батько або мама визначилися з тим, куди вони відправляють дитину, відповідно, вони розуміють, що їм потрібно або самим сплатити повну вартість путівки, а на сьогоднішній день це практично, якщо на 21 день, то це від 2 до 2300 гривень. Якраз я хотіла запитати. Тобто... Це орієнтовно десь від 90 до 110 гривень за один день перебування дитини так, в таборі. Так, і журналіст наш розповідав. І тому мама з татом зорієнтувалися, куди відправляють дитину, відповідно, вони думають, хто за це має заплатити. Якщо, звичайно, вони спроможні заплатити самі і не хочуть ні до кого звертатися, вони звертаються безпосередньо в дитячий оздоровчий заклад за телефонами, які вказані на сайтах і інформаційних матеріалах, і купляють дитині, замовляють дитині путівку, їм кажуть, якого числа вони приїжджають, відповідно, повинна бути медична довідка обов'язково з пройденими заключеннями, з відповідним заключенням тобто педіатра. Це також треба поцікавитися, не просто приїхати з грішми, а поцікавитися, що ще крім дитини і грошей привезти. Я думаю, що оздоровчий заклад, якщо буде консультувати маму і з татом, скільки буде коштувати, вони відповідно скажуть, що дитина повинна ще мати з собою для того, щоб її прийняли в табір. І наступне, або оплачують безпосередньо кошти в таборі, або, звичайно, шукають можливість так званого здешевлення путівки. Якщо тато з мамою, є такі можливості, якщо тато з мамою працюють на підприємствах і отримують так звану офіційну заробітну плату, або не заробітну плату, не в конверті, вони, відповідно, є платниками фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. І вони звертаються у відділення або безпосередньо в себе на підприємстві, або у відділення міського районного фонду, які на підставі заяви батьків, на підставі довідка з місця роботи оплачують часткову вартість путівки. На сьогоднішній день ця сума становить близько 43 гривень за один день перебування. Тобто, якщо це майже половина путівки сплачує фонд соціального страхування. Є, звичайно, діти і батьки, які належать до так званої категорії дітей з особливими потребами. Тобто, якщо дитина належить до категорії багатодітної, малозабезпеченої, до категорії дітей-сиріт або позбавлених батьків піклування, але, як правило, ці діти знаходяться або в прийомних сім'ях, або в опікунів, і вони знають, що вони щороку відправляють дитину, і їм вже не треба ніякої інформації, вони тільки вибирають дитячий оздоровчий заклад. А ці діти безкоштовно чи безкоштовно? За якусь частину? Тобто є категорія дітей, за яких платить держава. На сьогоднішній день є обласний бюджет, є путівки державного бюджету, і, відповідно, батьки цієї категорії, звернувшись до управління, яке я очолюю, або до районних відділів на місцях, які знаходяться в кожному районі, в кожній районній адміністрації відділ сім'ї і молоді. І всі заяви, якщо відповідно відповідають документи цих батьків, дітей будуть задоволені і діти отримують безкоштовну путівку, чи це на територію Тернопільської області оздоровчого закладу, чи це за межами нашої області відповідно на морі. Про гроші ви вже сказали і пояснили, а які, можливо, є вимоги до дитини, яка хоче поїхати в табір? Є якісь обмеження вікові чи ще якісь інші? Ну, вік дітей, так званий шкільний вік, тобто діти віком від 7 до 16 років. Ну, є відповідно... Молодших не беремо. Ну, в принципі, це за бажанням батьків, але законом не передбачено оздоровлення дітей молодшого дошкільного віку. Вони зобов'язані оздоровлюватися з батьками. Ну, наскільки мені відомо, самі оздоровчі табори також не зацікавлені, бо, ну, можливо, не мають якоїсь практики роботи. Пані Оксана, я вам хочу сказати, що якщо дитина може сама себе обійти, переодягнутися, знати, де в неї знаходиться зубна паста, мило, щітка і все інше, дитина цілком самостійна навіть вдома, то відповідно вона може і обходитися без допомоги дорослого, вже такої безпосередньої можна і в дитячому здоровчому закладі. Можна мати 7-8-12 років. Так, і залежати від мами. А таких більше інакших обмежень немає? Ну, я думаю, що ще захворювання. Є, звичайно, захворювання. Угу. Для того і вимагається медична гострі довідка. Гострі захворювання, хронічні захворювання, з якими дітей просто лікар не підпише медичну довідку, а відповідно керівництво не прийме до табору. Навіть якби батьки хотіли так це зробити. І ще одне запитання до вас, пані Наталя. Літні табори за межами області. Чи є можливість і як це зробити дітям з сіл, з районних центрів Тернопільщини потрапити у табори, які знаходяться не на території Тернополя?
Тернопільщини. І такі табори, ну, Молода гвардія, Артек, чи це реально, чи це можливо? Ну, ситуація складається наступним чином. На протязі року відділи сім'ї і молоді збирають так звані банки даних бажаючих батьків і дітей, які хочуть і мають відповідну можливість, тобто категорію, як оздоровитися у дитячих оздоровчих закладах за повну або часткову оплату за рахунок держави. Батьки, які хочуть оздоровити дітей приватним шляхом, купивши путівку до цих оздоровчих закладів, відповідно заходять на сайт оздоровчого закладу і дізнаються контактні телефони, безпосередньо купляють путівку вже у закладі. Для того, щоб зрозуміти, наскільки багато це чи мало путівок, які отримує управління в рік, я хочу пояснити, що минулого року ми отримали близько 1000 путівок до Артеку і Молодої гвардії. Пропорція Артеку була трошки більша, Молодої гвардії трошки менше. Десь орієнтовно 600-300. Думаю, що кількість путівок буде збережена і в цьому році. Ну, орієнтовно десь плюс-мінус 50 путівок. Ну, враховуючи, що в області десь близько 116 тисяч дітей шкільного віку. З них дітей пільгових категорій становить десь близько 20 тисяч. Це мало путівок. Звичайно, мало. Звичайно, мало. І тому в першу чергу враховується категорія дитини. Тобто, якщо це дитина-сирота, це безумовно задовільняється по бажання дитини і бажання опікуна оздоровитися в першу чергу. Якщо це дитина із багатодітної сім'ї, то відповідно береться довідка про соціальний статус сім'ї. Якщо сім'я належить до категорії малозабезпеченої і отримує наймінімальніший дохід, вона першочергово забезпечується путівкою. Діти з багатодітних сімей, де троє і більше неповнолітніх дітей, також поза черги. Ну і звичайно, є діти еліта нашої нації, діти творчі, талановиті, які заслужили цілий рік вчили. Так. Працювали, і відповідно вони будуть представляти нашу область, і відповідно чогось повчаться, комусь себе покажуть. І ці діти також заслуговують на те, щоб побувати в Артеку Молодій гвардії. І ще з досвіду, вашого досвіду, ви не перший рік цим займаєтеся. Чи є діти, які, відвідавши табір, наступного року знову хочуть, і знову хочуть, і знову хочуть? Звичайно, є діти, які знову хочуть, але якщо задовільняти тільки одних і тих самих дітей, відповідно, не будуть мати можливість діти інші побачити те, що славиться на весь світ. Тому ми, звичайно, градуємо, хоча закон цього не заперечує, тобто немає такого положення, що один раз поїхала, в рік, так другий раз так не можна. Ну, є, звичайно, різні питання, і якщо це, звичайно, дитина статусу дитини-сироти, ми не відмовляємо ніколи. Ну, а якщо діти, навіть переможці олімпіади, конкурсів, ми намагаємося сказати, вибачте, цього ми були минулого року, почекайте рік-два, поїде інша дитина, а ви, можливо, ще колись попадете. Пане Любомир, маю багато запитань до вас. Ми також маємо відеоматеріали про пластові табори, ми обов'язково їх сьогодні переглянемо. Ну, найперше, особливості відпочинку, поясніть, спробуйте пояснити нашим глядачам, які дітям пропонують пластові організації. Ви вже починали це робити. Загалом є приблизно, якщо так дуже коротко, то три особливості. Перше, це кожен наш табір має свою легенду. Переважно її планує провід табору, керівництво перед табором, і до тої легенди також можуть залучати старших дітей. Тобто, якби вже десь діти самі пробують планувати той табір, старші, які вже мають більше досвіду. Це раз. Тобто унікальна легенда. Відповідно, вони не просто чекають, що їм щось так запропонують. Так. Вони беруть участь у створенні свого відпочинку, так, у формуванні свого відпочинку. Відповідно, під ту легенду розробляються різні традиції, назовництво, якісь різні дуже нестандартні церемоніали і так далі. Тобто, це якраз то, що найбільше приваблює. Друга особливість – це самоврядування. Тобто, в пластівці називається гурткова система скаутська. Коли з дітьми не панькається, біля кожного ходять, а дають можливість самим керувати, на своєму рівні самим організовувати, самим пробувати щось робити. І відповідно дитина не просто споживач, а вона вже приїжджає, вона щось навчається. І третя особливість – це різні види самих занять. Тобто ми собі можемо дозволити, відповідно до легенди, робити суто морські табори, можемо робити летунські, можемо робити табори військові, можемо робити суто мистецькі, хендмейд і так далі.
Тобто за рахунок того, що в пласті є багато вже старших пластунів, які є і деякі кваліфіковані, деякі професійно займаються різними видами і спорту, і хендмейдом, і просто різними цікавими науками, вони можуть це проводити якби на таборах. Тобто це, в принципі, таких йде три особливості, чим ми відрізняємося це. Ну, по-перше, те, що я говорив, це те, що ми живемо в природі, живемо в наметах. Ну, це якби те, що зразу кидається в очі. Ми зараз, мені підказують режисери, настав час реклами, ми на кілька хвилин перервемося, зупинимося, після реклами знову повернемося до пластових таборів і будемо мати можливість переглянути і проаналізувати вже приклади відпочинку у ваших таборах. Залишайтеся, будь ласка, з каналом ТВ4, кілька хвилин реклами і продовжимо розмову про літній відпочинок дітей. Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нашої програми. У прямому ефірі каналу ТВ4 програма «Знати більше». Ми продовжуємо розмову про літній відпочинок дітей. Пане Любомир, ви почали розповідати про те, що собою представляють пластунські табори. І зараз я попрошу режисерів показати нам відео. Ми маємо відеоматеріал із так званого табору «Країна мрій». Зараз ми будемо бачити, що собою представляє цей табір, що діти відпочивають, роблять. А ви, будь ласка, розповідайте, де, коли і от що пропонують. Табір був у 2009 році в Тростянці, Бережанський район. Діти жили в наметах. У нас була легенда, що кожен підтабір – це було поселення. Були галичани, лемки, бойки і так далі. Оце якраз зараз відображається Купальська ватра. Це, напевно, що Купальська ватра – це таке одне з найяскравіших дійств на пластовому таборі. Ну, якщо, звичайно, він попадає на 6-го, на 7-го. Бо діти дуже люблять, відповідно, дівчатка плетуть віночки, роблять оці всі церемоніали навколо марени, а хлопці – оце. Це їхнє улюблене заняття – ловити потім віночок і просити за нього викуп того, чий був вінок. А цей табір, він потім з року в рік? Чи кожен рік міняється легенда вже такого табору? Ні, це був суто табір тернопільських пластунів. От, у нас в тернопільських пластунів яка специфіка? У нас йде раз на два роки станичний табір, тобто всі разом. Він переважно на 150 чоловік. От, але кожного року наступного, то ми покоріння. Якраз намети, так, де діти? Це от їхній побут такий. Самі вони варили їсти, але під керівництвом шеф-кухаря. Це нарізали. Оце дівчата шукали, плели віночок. От, специфіка, що ми робимо раз в два роки великий станичний, а кожен рік між тими двома корінні табори. Суто тому, що з нашою виховною системою продуктивніше, коли курінь робить собі окремо, бо потім краща якість його виходить. Оці всі вихованці, оці всі діти різного віку, яких ми бачили, це всі члени пласту? Так, всі члени пласту. Тобто там, можливо, було кілька непластунів, але... Вони по якомусь блату потрапили? Ну, переважно через якусь там лояльність або милосердя, або просто нерозуміння виховників. Але кажу, тобто ми вже... Добре, але можна потрапити в табір, сподобалось, зацікавилось і потім прийти в пласт. Так, можна, але це має бути спеціальний табір. Він називається «Гайда до пласту». От я через такий табір і попав в пласт, тому що я поїхав на нього. Там була якби така пластова програма, але лайт. Тобто там дисципліна, однострої, назовництво, але нас там сильно не ганяли і розказували, що таке пласт. Після того мені сподобалося. Так, мені сподобалося, я прийшов, записався. А їхати зразу суто на пластовий табір – це трошки неправильно. Аби потрапити у пластовий табір або відправити свою дитину в пластовий табір, що треба знати, розуміти батькам і зробити батькам? Вони повинні розуміти і знати, куди вони відправляють свою дитину? Ну, перше, вони мають знати зв'язкового і виховника. Це ті люди, які організовують табір. Тобто, бо дуже велика проблема, коли батьки навіть не цікавляться, хто займається з їхніми дітьми. Вони знають, що дитина ходить в пласт, а що там в тому пласті, то це дуже абстрактно. Так? Тобто мати контактні телефони коменданта і відповідно знати, там, яка програма, які вимоги і так далі. Переважно ми завжди проводимо перед таборами батьківські збори, де повністю всі деталі розказує. Друге – це є виряд на табір обов'язково, і це основне, тому що є таке прислів'я, там, від виряду залежить доля солдата. Та? Тобто нема поганого солдата, є поганий виряд. І якщо батьки, наприклад, там, погано підібрали взуття,
відправили з одними шкарпетками. З одними шкарпетками, намокли. Штани спортивні, які порвалися в перший день. Все. Комфорту не буде, дитина спотворить собі табір. Ясно, що коли там до 12 років, то вони ще батьки це роблять за дітей. Далі діти вже самі якби це все пакують. Основні витрати йдуть на спорядження дороге, але яке вже залишається на потім. Це є наплічник, спальний мішок, карімат, це дитина, якісні черевики. Для себе це так, якісні черевики, треки, які можна, на яких можна ходити по горах, і які будуть так само на кілька років, сандалі якісні. Тобто, воно, якщо перший раз збиратися, воно трохи попадає в копійку, але з свого досвіду краще раз потратитися, і воно вже буде на 5-7 років, і не купувати кожен рік китайське, яке буде це. Аналогічно, медична довідка має бути про стан здоров'я. Це також береться до. Ну, звичайно, що. І якщо є якісь болячки, обов'язково вказуються, щоб не було ніяких казусів. Чи є обмеження для дітей, які хочуть потрапити у пластовий табір? Ну, тільки пластуни, я зрозуміла. Ще які є? У нас є табори повікових. Угу. Тобто, у нас діти з 6 до 11 років, вони живуть в будиночках. І переважно ми за якою системою працюємо? Ми співпрацюємо з управлінням молоді. Відповідно, вони нам частково забезпечують путівки. Наші діти їдуть на базу якогось табору оздоровчого, і там живуть, харчуються, але програму мають автономну свою. Вже від 11 років то суто в наметах. Суто в наметах живуть і вже таке більш самостійне плавання. Добре, дякую. І зараз, пане Любомир, ми маємо ще один відеоматеріал, який присвячений відпочинку в пластових таборах, але мені передають наші режисери запитання для пані Наталі від глядача. До нас зателефонувала жінка з Тернополя, вона представилась як те, що вона є із малозабезпеченої сім'ї, звернулася в школу, де навчається дитина, це 19-та школа Тернополя, сьогодні, і цікавилася путівкою в табір у Скоморохи. Їй сказали, що спізнились. Що значить спізнились? Вона не туди звернулася чи насправді запізно? Якась порада людині? Ну, судячи з того, куди звернулася жінка, я думаю, що управління освіти міської ради формує списки дітей саме цих категорій для направлення дітей у ті табори, які брали участь у закупівлі тендерних процедур через управління освіти. І, відповідно, вже, можливо, сформовані списки дітей. Але я хочу сказати мамі, якщо вона має всі відповідні документи, підтверджуючи цей статус, тобто дитина дійсно з малозабезпеченої сім'ї, вона може звернутися в міське управління у справах сім'ї, молоді і спорту, яке знаходиться на вулиці Шевченка, 3, і звернутися до обласної державної адміністрації в управління, яке я очолюю, за телефоном 2350 977, і ми розкажемо, куди звернутися, написати заяву. Тобто ще не спізнилися? Ні, десь хтось когось не зрозумів. На сьогоднішній день ми формуємо списки, підписуємо договори. Відповідно, оздоровлення починається з 4-6 червня, в залежності від того чи іншого оздоровчого закладу. Тому я думаю, що мама цілком, можливо, ще може направити дитину в оздоровчий заклад. Добре, дякую. Ви, пане Любомир, розповідали, що діти розділені по віку у таборах, і от ми маємо. Дуже хочу, аби наші глядачі це почули. Ми маємо враження вихованців і батьків-вихованців наймолодших. Діти до 6 років, яких у пласті називають ташенятами. Новацтво. І це діти, які в Яремчі, не на території нашої області, а на території сусідньої області, перебували у такому пластовому таборі. От їхні враження, можливо, почувши цих дітей, хтось захоче спробувати так само. Ми готові, будь ласка. Ми раді, що цей табір відбувся і що нам вдалося його провести. Так, було дуже приємно, багато друзів зацікавило. Ми всі дуже тішимося, що ви були на такому гарному, чарівному, чудовому, прекрасному таборі. Тільки заїхали, опа, і останній вечір. Бажаємо всім гарного настрою. Залишатися завжди здоровими. Табір, пташат, просто. Дивіться, до чого табори пташат приводять. Нас дуже багато. Нам дуже приємно, що ми були на цьому таборі. Тут така гарна атмосфера. Ми тут недалечко сидимо в містечку. Дуже гралися, займалися раннім розвитком, майстрували. Тобі сподобалося з дітками бути? Так. Дуже класний табір. Так, нам було дуже класно на таборі. Ми дуже всіх любимо, всіма перезнайомились.
Вважаємо, що знову табір наступного року повторитися і стали такими гарними друзями. Ми дуже щасливі, що ми всією сім'єю були цілий тиждень разом. Табір, так. Я бажаю нам збиратися частіше і більшою кількістю. Нас сьогодні на таборі річниця застала. За 7 років 4 діти, а всі кажуть «мало». Кожна хвилина нашого часу була чимось наповнена. Це люкс. Дуже дякуємо проводу табору за чудово проведений час. Все було супер. Ми дуже сильно задоволені і бажаємо всім, щоб ми ще раз могли знову побачитися на цьому таборі. Табір класний. Ми хочемо подякувати всім, що були на цьому таборі, тому що кожен долучився до того, щоб він був таким, який він є, а він був хорошим і злим. Найкраща реклама – це коли почуєш враження знайомих, так, і потім хочеться спробувати і повторити те саме. Скажіть, будь ласка, чи добре я зрозуміла, у такому таборі діти до 6 років не самі, вони разом з батьками, так? Так, це саме було відео з нашого найменшого уладу пташенят. Цей улад дуже молодий, вони офіційно з 2009 року якби, в Пласті існують, і улад виник завдяки ініціативі пластунам, батькам, які вже повністю пройшли пластові вишкіл, які вже народили своїх дітей, виникла потреба. Не хотіли відмовлятися від цього літнього відпочинку. Не хотіли відмовлятися і хотіли далі продовжувати виховувати своїх дітей в таборових умовах. І з їхньої ініціативи це започаткувалися такі пташачі табори. Вони є щороку? Вони є щороку, вони є переважно всеукраїнського рівня, бо ще не вистачає, щоб кожне місто проводило собі окремо. Але на цей табір можуть їхати не тільки пластуни, батьки, тобто можна зголошуватися. Просто треба через наш сайт Plast.org.ua виходити на контакти організаторів. Добре, хто, сподіваємось, хто захоче, вийде. Якість відпочинку. З власних спогадів знову повертаюся до літнього дитячого табору піонерського. Це цікаво. Багато спорту, багато пісень, багато танців, багато творчості було в тих таборах, куди я мала щастя потрапляти. Дуже багато вікторин, змагань і екскурсій. Скажіть, будь ласка, що сьогодні, окрім ліжка, окрім постілі, окрім їжі, пропонують дитячі оздоровчі табори? Пані Наталя. Ну, я більш як впевнена, що левову частку цікавості перебування дитині в таборі, звичайно, складає програма, виховна програма. Вона повинна бути насичена, звичайно, повноцінним змістом. Це повинні працювати люди, які знають свою справу, люблять і понад усе люблять дітей і не втомлюються від них щодня, і в тому числі і влітку. Тому на протязі року директори дитячих оздоровчих закладів шукають таких людей. Як правило, це люди, які працюють з року в рік. І кожного року змінюють програму відповідно до того, що минулого року пройшло адаптацію, тобто сподобалося чи не сподобалося дітям. Цього року і екскурсії, і походи, і спортивні змагання. Окрім того, ми запропонували цього року провести 6 тематичних таборових змін в рамках соціальних ініціатив, оголошених цього року президентом. Це будуть зміни для дітей, які мають нахили до спорту, для творчих, талановитих дітей за усіма видами творчості, в тому числі і секція журналістики. Це будуть табори дітей, так званих унікумів, дітей, які приймали на протязі року участь у інтелектуальних шоу, вікторинах, що деколи і інших. І, відповідно, розширив цього року мережу своєї програми «Ізорепат», наш старий класичний табір. Я думаю, що Любомир став юриструсом і організував надзвичайно цікаву програму. А інші наші дитячі оздоровчі заклади, дивлячись на те, як цього року діти побіжать до Зориструсу, зорієнтуються і, напевно, наступного року ще більше розширять свою цікаву програму. Тому я думаю, що варто поїхати, подивитися, буде цікаво. Я вже навіть боюсь запитувати, що Пласт пропонує, ви вже стільки розповіли. Я можу про Зориструс трошки розказати, тому що дуже багато вклали в нього сил. І надіємося, що... Пласт вклав, ви маєте на увазі. Ну, як і Пласт, так і мистецьке об'єднання «Коза», і обласна адміністрація. Тому що ми якби вирішили, що ми беремо нашу таку пластову програму і пластову таку трошки дикість накладаємо на комфортні умови на і на цивілізацію. І залучаємо дуже кваліфікованих, цікавих інструкторів. У нас має вийти комплексний, хороший продукт, якого в області ще не було. І який, по-перше, це створить конкуренцію для інших таборів. Відповідно, інші табори подумають, ага, можливо, нам також треба щось вдосконалити, а може краще спланувати і так далі. І
наблизимося до інших областей, тому що я взнавав, ну, насправді в нас не дуже хороша ситуація, тому що інші області вже працюють, в них вже є такі трохи кращі табори. Що по Зориструсу? По Зориструсу ми з базових таких ремонтних робіт, то там перемалювали корпуси всередині відповідно до кольорів легенди. Це приїдуть діти, подивляться. Звичайно, що це робиться. Ми за програму, за цікаву програму. В нас буде програма відповідно до 4 таких напрямків: фізичний, інтелектуальний, емоційний, духовний. Тобто в нас буде спорт, це будуть стандартні. Знову ж таки, береться до уваги нахили, любов дітей до всього, що буде багато хендмейду, буде багато туристичних різних змагань, буде басейн відремонтували, будуть вчити плавати, будуть цікаві науки з ними проводити, будемо запрошувати майстрів, які там і роботів виготовляють, і авіамоделювання. Зробимо їм тир для хлопців. Плануємо в лісі зробити плануємо в лісі зробити такий штаб, де вони, хлопці і дівчата, зможуть собі за пластовою вже такою програмою і палити вогонь, і там проводити вечори. Сподіваюсь, вам все вдасться. Так, тобто, ну, насправді планів багато. Персонал оздоровчих таборів, таборів літнього відпочинку, чи мають ці люди досвід роботи з дітьми? Ви починали говорити, чи мають вони навики і вміння роботи з дітьми, чи мають вони право працювати з дітьми? Це також дуже важливо, коли відправляєш свою дитину, треба розуміти, хто буде нею опікуватися майже місяць. Ну, я хочу запевнити батьків і наших сьогоднішніх глядачів, що в дитячих оздоровчих закладах нашої області працюють високо кваліфіковані спеціалісти. Якщо це лікар, то не менше тільки кваліфікації і дипломований лікар, а не молодшого медичного персоналу. Відповідно, вчитель, педагог, організатор з обов'язковою вищою освітою. Ми плануємо залучити ще, звичайно, волонтерів, так званих студентів педагогічних вузів нашої області, які будуть допомагати, але адже все одно керівниками і виховниками, і вихователями будуть люди з відповідною педагогічною освітою і обов'язково з досвідом роботи. Окрім цього всього, ці люди мають відповідні медичні книжки, відповідно пройшли медогляди і мають так званий допуск до роботи з дітьми, за що батькам, я думаю, не варто переживати. Ну, але кожна мама і тато має право приїхати в оздоровчий заклад і подивитися, в чиї руки вона віддає свою дитину. Люди, які працюють з пластунами, ваші вихователі, яка гарантія того, що вони вміють, знають, люблять працювати з дітьми і мають право це робити? Мають на увазі вихователів пластунів? Так. Ну, виховник – це більше як покликання. Тобто, якщо пластун вже займається виховництвом, ну, то в мене немає взагалі ніяких запитань до того, чи він в таборі буде себе поводити як виховник, чи як не виховник. Тобто, переважно ті люди, які ведуть протягом року свій гурток, вони зобов'язані вліті поїхати в табір і з тим гуртком пробути табір. І далі спостерігати, як юнак виріс, які його плюси, мінуси, і спланувати програму розвитку. Але це волонтерська робота? Так, це волонтерська. Це, звичайно, волонтер. Ще одне питання. Ми впродовж цієї програми кілька разів до нього поверталися. І це важливо. Це безпека. Найперше, безпека. Просто кожен батько, кожна мама переживає за те, що життя і здоров'я її дитини буде в безпеці. Куди б вона, в який табір не поїхала. Бо тебе поряд немає, ти захистити не можеш, ти вплинути на це не можеш. Скажіть, будь ласка, які, на якому рівні? Ну, тобто, є прекрасно розуміємо, що є кілька там певних речей, що може зашкодити дитині. На якому рівні в ваших таборах контроль за якістю харчування? Це є важливо. Ну, в першу чергу, контроль за якістю харчування здійснює і безпосередньо директор табору, і відповідно медичний персонал, який працює в таборі безпосередньо щоденно. Тобто всі закладки продуктів харчування, відповідно потім готова їжа, її калораж і наповнюваність, і якість безпосередньо здійснюється і лікарським персоналом, і керівництвом закладу. Окрім цього, практично кожних 10 днів здійснюються так звані, ну, я не хочу сказати перевірки, адже якось зараз змінили законодавство, і санітарна служба не має права систематично перевіряти дитячі оздоровчі заклади, вони надають так звану методичну допомогу. Тобто періодично під наглядом приїжджають відповідні фахівці районного, обласного рівня, спостерігають за продуктами харчування, за тим, в кого що, де закупляється. Окрім того всього, ми постійно контролюємо, де і в кого купляються продукти, в якого виробника, чи має він відповідно на це сертифікати, дозволи, і відповідно пройшов контроль за тою якістю їжі, яка потім буде подаватися дітям в таборах.
якість, калорійність, санітарні умови харчування в ваших таборах? У нас трошки простіше, але насправді теж відповідально. Тобто є інтендант табору, який відповідає за меню. Тобто є людина. Так, ну, це однозначно. Вона разом з комендантом в погодженні вона складає це меню. Відповідно, харчі зберігаються в окремому наметі, в інтендантському. Якщо це є якісь харчі, які швидко псуються, то для них робиться холодильник спеціальний. Якщо, наприклад, ми беремо свіже м'ясо чи молоко, то ми його возимо з села кожного дня. Відповідно, у нас там в селі є якась знайома людина, яка ці харчі зберігає. Ну і в нас є своя перевірка. Тобто в нас є, називається станична таборова комісія або краєва. Це вже експерти-пластуни, які мають великий досвід організації таборів. Вони роблять таку ревізію. Ну, якщо хтось не дотримується правил, то потім дуже отримують перестороги і пошапці. Це важливо, бо якщо цим знехтувати, то просто такі табори вони не будуть існувати, не будуть мати звичайно можливості для існування. Добре, про медична допомога. Яка гарантія, що кожна дитина у таборах отримає хорошу, належну, на належному рівні медичну допомогу? За кожним дитячим оздоровчим закладом закріплена швидка районної лікарні. Окрім того, в кожному оздоровчому закладі є штатний лікар, дипломований спеціаліст і молодша медична сестра. Вони постійно 24 години перебувають в дитячому оздоровчому закладі. Як з медичною допомогою в пластунці? У нас обов'язково має бути лікар в таборі. Фаховий лікар. Фаховий, так, звичайно. І ми повідомляємо, якщо ми їдемо, ми повідомляємо в районну адміністрацію, що відбувається табір. Відповідно, там і лікарня знає, що відбувається, якщо, не дай Бог, що сталося. Місце розташування табору повідомлено і, відповідно, знають, швидка медична допомога чи інші про випадки, які надзвичайно. Обов'язково кожна дитина має бути застрахована. Якщо б, не дай Бог, що сталося, тобто має мати страх. Якщо сталося непорозуміння, дитина чи батьки не задоволені відпочинком, куди звертатися, аби врегулювати цю ситуацію? Ну, я так думаю, що питання треба вирішувати на місці. Тобто всі діти зараз мають мобільні телефони, засоби зв'язку, і, відповідно, це питання можна вирішити в телефонному режимі. Треба затягувати до кінця зміни. З вихователем або з директором табору. Якщо є проблема, батьки, в принципі, я думаю, що вони мають бажання побачити свою дитину в так звані батьківські дні, це в неділю, в суботу чи в інший день, який підходить для відвідування, вирішити цю конфліктну ситуацію. Ну і крайній випадок, якщо дитина, скажімо так, не таборова, тобто вона їй не підходить умови проведення часу літнього. Знущання над дитиною над табором? Не буває такого, як правило. Так, як правило, діти більше знущаються над табором. Тому, звичайно, батьки можуть забрати дитину і більше такого досвіду не повторювати. Є, якщо непорозуміння у пластових таборах, як це вирішується? У нас трохи залежно від роду табору, так. Якщо вони вишкільні, то і там дуже така жорстка система, ну то батьки, в принципі, знають, що вони дітей віддають. І діти розуміють, і претензій тоді немає. Особисто з мого досвіду, то там я вже організовував 4 табори, ну, то не було жодних претензій. Там ясно, що є якісь побажання там. Ой, там моя дитина мокра, там ще це щось. Вирішується це вирішується в самій організації. В індивідуальному порядку. Та. Дякую вам. Програма завершилася, ми навіть не встигли це помітити. Дякую глядачам, які були впродовж цієї години разом з нами. Я впевнена, що ту інформацію, яку ви сьогодні довідались, допоможе вам якісно, безпечно і цікаво організувати для своїх дітей літній відпочинок цього року. Залишайтеся з каналом ТВ4, ще маємо для вас багато цікавого. До побачення.